Бекстейдж життя спортсменів та бізнесменів України. У четвер о 20-й. Надя Васіна шоу. Мої гості – це лідери, які змінюють країну. Вітаю усіх, з вами я, Надія Васіна та Надя Васіна шоу. Дякую нашим захисникам за сьогоднішній день, за ефір, за все те, що в нас є. Ви наші геройчики. І хочу нагадати, що партнер проєкту «Морщинська спорт» – правильна вода, що підтримує гідробаланс в організмі. «Морщинська спорт» – перше правило тренувань. Навпроти мене, як завжди, захисник, спортсмен, дуже позитивно усміхнена людина Олександр Шевченко, кандидат у майстри спорту зі смішаних єдиноборств, майстер спорту з бойового самбо і... Ти в патрульній поліції групи ТОР. Так. А з початку повномасштабної війни ти Ні? Ні, я з початку повномасштабної війни був, ну тоді ще всі формування були ТРО. Во, я був у складі ТРО «Азов», пробув там від повномасштабного вторгнення до квітня місяця, і потім змінив підрозділ, мені запропонували поїхати на херсонську кампанію, там поробити смерть ворогам. Звісно, я згодився і... Їхали в Херсон на 2 неділі, залишились там на 8 місяців. Слухай, як приємно бачити людину, яка так зухвала, з таким щастям говорить, робити смерть ворогам. Ну, ти якраз чого я починала? Спочатку повномасштабної, ти вже в обоймі. Але в тебе ще був маленький досвід, зараз до Херсону, до всіх цих цікавих історій, ти ще вже мав маленький досвід до цього, до 22-го. Так, я в 18-му році вступив в лави громадської організації «Національні дружини», і там ми так, то називається, туристами, поїхали в Авдіївку і там пробили смерть ворогам. Ми там пробули місяць. Але такий вже досвід був, і коли почалось, в принципі, повномасштабне вторгнення, я вже розумів свої дії. Слухай, ну туристичні поїздки в 20 років в Авдіївку. В принципі, Авдіївка – це фронтове місто, там постійно щось було, постійно прилітало, вилітало, взривалось. Пам'ятаєш, яка класна була Авдіївка? Так. Яка була красива, скільки муралів. Мене знаю. Навіть на телефоні одному Віталій Барабаш, голова військової Авдіївської адміністрації. Пам'ятаєш, скільки там муралів на кожному будинку? Так, ага, ось, да, видно. На кожному будинку авдіївці малювали мурали. Тобто ти їдеш такою алеєю муралів. І мені здається, що Авдіївка – це те місто, де більша кількість муралів в місті була. Чи то в Україні, чи то в Європі, я не пам'ятаю. Бо зі всього світу ж прилітали. Це вже фішка стала. Ну, я вже потрапив там, де в той момент, коли там частина міста ще була уціліла, а частина вже розбита. Тому... Ну, ремонтували вже дуже-дуже багато всього. Слухай, ти був в Азові, і коли почався Маріуполь, ти не думав, що, в принципі, ти міг би бути також там? У нас навіть були збори з приводу цього. Ну, була можливість поїхати туди, і, ну, я так думаю... Було страшно, але я згодився. Але потім воно щось перенеслось. І були якісь, я не знаю, як це правильно назвати, відбрали людей, особисто мені не пропонували. Зараз після цього ефіру дружина буде мене лаяти, але якщо б мені безпосередньо запропонували, я би приїхав. Ось чому, знаючи, ну, ми не знали, що тоді яка небезпека може бути, але все ж таки війна і може бути, в принципі, вже будь-що. Просто там знаходилось багато моїх друзів, моїх знайомих, людей, з якими ми просто там тренувалися в цивільному житті, ходили, мали якісь спільні інтереси в спорті, мали цілі на досягнення в спорті. Тому от, воно ж приємно, коли ти поруч зі своїм не просто побратимом, а з людиною, з якою ти там пройшов уже певний період свого життя, а потім ще й стаєш на захист країни. Сережа Джедай був у мене деякий час тому, він якраз азовець і був на Азовсталі, і рік просидів у полоні в Таганрозі, розповідав про, як він сказав, у мене all-inclusive був доступ до спочатку Азовсталі, потім до таганрогського сезону тюрми. Гаразд, розкажи, будь ласка, Херсон. Ми бачили багато відео, як, що відбувалось в Херсоні взагалі, ну просто як в фільмі. І ви якраз туди заїхали на 2 тижні, затримались на 8 місяців, я так розумію, вам там сподобалось. Виїжджати не хотіли. Не хотіли. Було по-домашньому. Було.
Розкажи, будь ласка, от спочатку ви туди заїжджали, тому що вам треба було відбивати місто. Так, ну тоді там ворог від міста був в 15 кілометрах, 15-20 кілометрів. Ми заїхали туди в травні, в квітні. 5-го, здається, квітня ми заїхали в Херсон. Місто було порожнє майже, але на наступний день, то знаєте, типу, виходиш за кавою, я спілкуюсь українською. Підходить до мене бабуля і така: «Рібонок, а ти откуда?» Я кажу: «Да я якби, ну, типу, з Києва приїхав захищати вас». Вона: «А нас ні від кого захищати». І я стою такий, і тут поруч іде дід, іде дідусь і дає тобі 500 гривень, каже: «Візьми, тобі важливіше». Знаєте, дві такі історії, і такі не знаю, як себе вести. Ну, просто тут немає від кого захищати, а тут візьми, бо тобі важливіше. Але потім, ну, були там такі ватні люди, да, їх можна так назвати, тому що ми там жили в одному ППД, потім ми переселились в отель «Миколаїв». Через певний час ми поїхали в відпустку, і на наступний день, коли ми поїхали в відпустку, в отель «Миколаїв» прилетіло це 300, і російські пабліки все виписали, що там вбили там роту нацистів і тому подібного. Тому так, типу, можна святкувати своє день народження вже другий раз. Тому що тільки вечора ми виїхали, на ранок туди вже прилетіло. Скажи, будь ласка, повертаючись, ну, слава Богу, що живі, бо це жах, це візят просто тому, жах. Хто візят. Так також. Чуєш, ну, ось коли ти зустрічаєш таких людей, ось таку бабусю, ти розумієш, що ти був готовий поїхати в Маріуполь, ти є на війні, ти в 20 років вже почав, як ти сказав, туристом їздити на фронт. В 20 років, ну, доволі юний. І які в тебе думки? Ось, ну, що хочеться зробити з такими людьми? Через те, що, ну, типу, вона стара людина, то я, типу, якось, знаєте, більш лояльно до цього відношуся. Ну, типу, з повагою на вік, але все одно, типу, був би це молодий би дядько, я би, якщо чесно, би дуже сильно би потріпав би за шкуру. І пояснював би, що він далеко-далеко не правий. А якщо так подивитися, кількість ватних і адекватних людей? Ну, я розумію, що складно. Знаю, відсотків 30, напевно, тоді, що залишилися. Ви ж розумієте, що залишаються або ті, які чекають Росію, або ті, яким, ну, по факту немає куди виїхати. Слухай, ну, дивлячись на ті відео, коли ви їхали, машини вас там перевертають, всі кричать, це просто... Які емоції у вас? Ну, ви знаєте, їдеш... У нас просто була задача розвідати дорогу до Чорнобаївки. Тому що на наступний день ми мали туди заводити війська. І прийнято колективне рішення проїхати в Херсон і подивитись, що там. І, ну, їдемо і домовили, що якщо буде перший вогневий контакт, вступаємо в контакт, відтягуємося назад, чекаємо суміжні сили і продовжуємо рубатись далі. Ти їдеш такий на стрьомі, просто на такому адреналіні, під'їжджаючи до Херсона, а тоді ж Росія випустила заключених, зеків, як їх там правильно трактувати українською мовою. Зек. В полі. І тут звідки вилазить три тіла. Я кажу: «Пацани, контакт! Контакт на 11-ту!» А вони йдуть з цими пакетами. Ну, я так висадився, я водій. Мене прибрали би першого, типу, я висадився. Вони: «Все, пацани, заберіть нас з собою, ось ми знаємо, де вони, що вони, зараз ми вам все покажемо». Ну, ми їх відпустили. Заїжджаємо в Херсон, знову ж на такому. А це просто, ну, місцеві, ну, мешканці були. Ну, які там сиділи у в'язниці. Їх випустили, і вони кудись собі йшли. Ага, отак. Але ж люди, ну, такі трошки йшли по замінованим полям, і, ну, типу. Ти розказуй, як ви заїжджали в Херсон. Ви були в максимально бойовому настрої. Ну, тому, і... ну, як ми? Нам просто казали, що російська армія, вона готується до бою у місті. А бої у місті — це безпосередньо наш профіль, і ми до цього готові. Ми тренуємось постійно. А тут ти заїжджаєш на такому, типу, на серйозних таких щах, і тут бачиш цей натовп людей з прапорами, і ти такий, фух, такий, ну ладно, що буде далі? Під'їжджаємо, і люди просто від щастя, там, всі дякують, хтось, пацани, там, я снайпер, візьміть мене з собою, знай, де вони знаходяться, але ж все одно повинно бути максимально обережним, тому що, не дай Бог, серед всього цього натовпу людей може бути якийсь неадекватний, який закине гранату в машину, і на тому буде, як ми кажемо, слава Україні. На тому, типу, може все закінчитися.
Але ні, ми там, нас і раді бачити, ми собі проїхали далі, зробили фотографію біля головного управління патрульної поліції, департаменту патрульної поліції, відзначились і назад поїхали. І знову ж таки, ти заїжджаєш таким на адреналіні, скидаєш в себе всю старягу, такий, фух, ну слава Богу, нормально. Я ще довго не міг повірити, ну, типу, ми розуміли, що питання Херсону – це питання декількох днів. Але що ми туди заїдемо перші, ну то, типу, я не думав. Слухай, а як воно відбувається? Вам сказали, що ну наші сили там вже зачистили місто? Ні, нам нічого не казали. А вам не казали? Нам треба було доїхати до Чорнобаївки, провідати дорогу до Чорнобаївки. А Чорнобаївка, а потім вже Херсон. Ми доїхали до Чорнобаївки, поняли, що там типу, все окей. З нами ще 28-ма танкова чи 128-ма, не пам'ятаю. З нами ще ми по дорозі зустрілися з танковою ротою і розуміли, якщо ми вступимо в вогневий контакт, то з ними краще задружитися, бо зі спини буде прикривати танчики, то набагато безпечніше, ніж ти просто будеш зі своєю там стрілкотньою і парою РПГ-хами, умовно кажучи. Ми з ними доїхали. Гранатами. Так, да, типу, у них завдання було закріпитись на Чорнобаївці, вони закріпилися, ну а ми собі колективним рішенням поїхали далі. Слухай, я навіть не уявляю, які це емоції, коли ти заїжджаєш. Ти для мене найстрашніше, коли ти не знаєш, що тебе чекає. Ну так воно й було. Ніхто не знав, що нас чекає. Я ж кажу, ми їхали, ми чекали вогневий контакт, а зустріли купу людей, які плачуть, віщаться, і тебе там отак всі руки залазять у машину і намагаються тебе розірвати на шматки. Клас. Ось. Дякуємо нашим захисникам за ці міста, за ці емоції. Це просто незабутні емоції, мені здається, на все життя для всіх буде. Та і потім на наступний день там уже, типу, все, місто українське, там отож я співав «Червону калину», я теж, це спонтанно вийшло, я виходжу, дивлюсь, там, ну, грає «Червона калина», ти грає, типу, щось такі всі сумненькі, я влажу на машину, давай там людей заводити, всі там, фух, такі мурахи по кожі, і потім по шкірі, і все, і потім нам сказали стояти, місто закрилося на декілька днів, щоб провести фільтрацію, тому що були колаборанти, ми одного колаборанта нам віддали, місцеві жителі, то вже там дідусь такий прийшов на палички з двома песиками, каже, хлопці, ну, там є колаборант, він, типу, тісно співпрацює. Працював з Російською Федерацією, каже, ми йому дали тягла, але залишили для вас. Типу, атака, да. Во, і там просто ми поставили на фільтрацію і все, стояли на блокпостах. Там люди нас так годували просто. Там в нас були ящики з-під боєприпасів з дороги. У нас просто цих два ящика було завалено харчами, просто всіма. Добре, що в нас там була бабуся в Миколаєві, ми з нею зазнайомилися, що там песика її кормити, типу, і ми 90% їжі віддали тій бабусі. Слухай, а звідки, ну, наскільки я розумію, тоді було складно ще, коли Росія була там, і окупація, і страшно було, а звідки стільки їжі? Типу, гуманітарка, допомога, чи просто подіставали наші? Ну, там же працювали російські магазини. О, російським. Да, нам привезли лимонад «Липецька росинка». Ну, наше до сих пор є. Тому, якщо потрібно комусь підігнати фігового лимонаду, напишіть мені, я новою почтою відправлю. Ой, капець. І вони позавозили ж так багато. Так, і що, їли російські? А домашні їли? Російські ні. Російські песики їли. Що за неповага до наших тваринок, а? Ну, підні. Ні, ну їли, не їли. Їх же теж шкода. У мене, до речі, в штурмовому портфелі завжди лежить банка тушонки для якоїсь тварини. Тобто я знаю, що вони там є. О, ні, це дуже важливо. Я хочу сказати дякую своїм друзям. Ми зараз закупили 180 кілограм кормів на Донецький напрямок, для військових. Ось так, коли зустрічають тваринок. Взагалі, ось часто ось ви зустрічаєте, нема поїсти, собака дивиться, що робити? Достаєш сухпайок, розпаковуєш і віддаєш собаки. Це так було. Село Новоолександрівка, у нас була задача зайти, зайняти позицію і чекати, поки ворог підійде максимально близько, і починати її розбирати. Там теж там довга історія була, тому що ми виїхали, по машині відпрацював танк, ми спішились, я другий номер кулеметника, на мені там 50 кілограмів тільки боєкомплекту, плюс своя зброя, плюс це все. Ми йшли 8 кілометрів по полю. Посадка по ліву сторону ворог, по праву наші, і ти йдеш просто, в тебе маленька посадка, і ти як на футбольному полі через тебе рта долітає туди-сюди. Ми там не дійшли, тому що ми йшли пішки до точки евакуації, я ж кажу, де нас мався висадити автомобіль по полю, ми йшли 8 кілометрів. Ще треба було 3 кілометри пройти по посадкам, щоб дійти до позиції. Тобто це 11 кілометрів по повній бойовій.
І потім на наступний день, коли ми вже дійшли до посадки, там був песик, ми його погодували, віддали йому тушонку, віддали йому сухпай мар'єшевський, американський, він собі поїв і пішов далі. Бідні тварини, я не знаю, стільки худоби, скільки побитої, змученої на фронті, це просто жах. Аж я... Просто багато тварин, власники, коли покидали свої домівки, вони їх не відпускали з прив'язу. Це найгірше. Дуже багато було тварин, це також там село Мурахівка була. Я там 5 собак, здається, тільки. Ну, вони були, типу, живі-здорові, слава Богу, були худі, були контужені. А з-за того, що вони були на привізі, вони не могли десь ховатися, були поранені. Але, типу, нормально. Ми їх повідпускали, погодували, поки ми були там. Тому, ну, як є. Ну, зрозуміло, що дуже складно людям, страшні ситуації відбуваються, але вже досвід з 2014 року, скільки тоді тварин загинуло, просто військові витрачають свій час, наскільки я розумію, ходять ще відв'язуючи тварин, з клітин випускати їх, вже хоч бігають там. Навіть корова колись була, мені її також дали, шкода, я її напував, і ми потім поїхали, десь там ще відео є. Слухай, коли ви зайшли, ви побачили ось ці бікборди з рекламу «Росія навсігда». Єдина Росія, безплатна медицина. Да? Що там було? Що там взагалі було? Так, в принципі, на наступний день ти вже майже там, 60% цих бікбордів були зірвані. Один особисто цими руками. Цими руками знімалася шмаркля. Я пам'ятаю відео, де ти там стрибав, знімав. Слухай, ну окей, розкажи, будь ласка, трішечки, а як ви операції ваші плануються? І ти кажеш, що ви спеціалізуєтеся на боях в місті. А бої в місті — це суперскладно, наскільки я чую, бачу, розумію, тому що це зрозуміло. І люди, і будинки, і треба дуже знати місцевість гарно. Особливо, коли зачищати. Як ви плануєте? Так, ви знаєте, у вас є інформація, що там в тому будинку є рашисти. І що далі? Збирається група. Проводиться безпосередня розвідка. Перед тим, як ми підемо туди штурмувати, збирається максимальна інформація, кількість противника, кількість особової техніки, де розставлені їхні позиції, де і розставлені їхні вогневі позиції. Потім це все переноситься на карту, всі позиції, і потім ми вже вирішуємо, чи варто ризикувати, чи ця операція дійсна того, щоб ми туди пішли, чи ні. Якщо ми розуміємо, що вона, окей, ми це зробимо, ми туди підемо. Якщо ми розуміємо, що це дорога в один кінець, ми туди не підемо. Ну, ось, дивись, виходить така історія, що ви там під'їжджаєте під якийсь будиночок, вибігаєте, і, ну, зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Там перед може цим бути... прораховується, хто забирає сектор, хто йде в першій групі, розділяється на підгрупи. Двойки, трійки, в залежності від людей, в залежності, яка перед тобою операція є, що ти з собою понесеш, наприклад. От, типу, у мене я здобув там професію мінометник. Зараз мені дали РПГ, типу, будеш з РПГ, ми працювали на агресії, ми тренуємось по снайпінгу, тобто по розвідці, по FPV-дронам. І от в залежності від твоїх вмінь, ти можеш вибрати для себе сектор роботи, або піти, або не піти. Слухай, ти ж такою ж посмішкою йдеш вбивати росіяни. Мужики, чекайте! Ти ж користь робиш для країни, типу. Клас. Слухай, а бувають такі дурні моменти, знаєш, бутавуха в житті? Ми постійно щось забуваємо, щось йде не так, чи в якийсь там момент проходить щось, те, що не мало статися, я не знаю. От ти йдеш в бій. Це ж важливо. А тут... Це як в спорті. Весь твій план ламається після першого пропущеного або першого нанесеного. Це війна, можливо, наприклад, ми зробили розвідку, побачили, що там танків немає. А тут хлоп, появився танк. І все. А операцію робити треба. І ти вже думаєш, як треба знешкодити той танк. І чи там енлавом, чи джавеліном, чи матадором тим же самим, чи, можливо, РПГ. Ну, отак от вона. Це ж завжди не можна все передбачити. Є якісь такі подводні камні, які виникають, але, ну, робота є робота, операція є операція, і країну потрібно зберігати і захищати.
Слухай, ти дякую, що нагадав про спорт, тому що в нас же програма де про спорт. Програма про спорт взагалі-то. Ти кандидат майстра спорту зі змішаних єдиноборств і майстер спорту з бойового самбо. Дворазова чемпіон Києва з бойового самбо, професійний спортсмен. Колишнього. Бачиш, і киянин. Ні. Ну, ти ж в Києві вже. З 2015 року. А, бачу, мене дезінформація, думаю, ти киянин. Ні, я з-під Фастівщини. А, ну це поруч. Ну, відносно. Це поруч. Слухай, спорт допомагає на війні? Звісно. Як? Ну, от я вже розказував історію, коли прийшлось на собі тягнути 50 кілограмів боєкомплекту, 8 кілометрів. Я такий йду, ну, у мене портфель, я другий номер кулеметника, в руках автомат, своя броня. Одна рука вільна. І ми пройшли кілометра 3, і там хлопець каже, а він іде... Він дрончик, в нього портфель свій, ну там він відносно там харчі якісь. В нього своя зброя, в нього дрон, ну що там той Mavic там, да, ну типу кілограм. Да. В нього лента там на шиї від ПКМ на 50 патронів і короб від ПКМ. Ну, тобто в нього типу ваги на 50% менше моєї. І він кричить: "Я устал, помогите мені". Я забираю в нього той повний короб ленти на 250 патронів і все, типу, я йду, типу. І хтось там кричить: "Хто і коли втомиться, то типу этот скажіть, поміняємо". Я такий йду, думаю, та хер вам, типу, на характері буду йти. Ну і от в спорті, це від спорту, типу, що не можна здаватися, як би тобі важко не було. Бо якщо ти здався, значить, ну, то ти програв. І, в принципі, так само. Якщо ти там здався, не дай йому, там, не можеш, надо. Я дитині свою кажу: "Доця, хто не падав, той не вставав". Тому давай, встали і пішли далі. А, нагадаю, партнер проєкту «Морщинський спорт» – правильна вода, що підтримує гідробаланс в організмі. «Морщинський спорт» – перше правило тренувань. Прям за як... ваше здоров'я. Прям як тост прозвучало. І вип'ємо. Слухай, ми говорили до перерви про те, наскільки важливо спортом займатися. Тому що це 50 кілограм на собі, 8 кілометрів пронести, а потім ще йти воювати. І ще ж це не пити, не їсти. Ну, можна бути багато тактикульним, там, але якщо в тебе немає фізичної витривалості, то вся твоя тактикульщина, вона... Нікуди не треба, тому що війна — це ти щось несеш, ти щось тягнеш, ти кудись біжиш, ти постійно якісь рухи, які, ну, типу, треба бути готовим до цього. А якщо ти не готовий, значить ти не воїн. Слухай, таке питання дуже часто, ну, ми зараз бачимо, коли мобілізація йде і до цього, особливо з 2014 року, типу, ну, казали, я не вмію воювати, я не знаю, це вам. Зараз також кажуть. І зараз також кажуть. І ось як ви ставитесь до цього? Ти ж раніше також не воював, а в 20 років вже туристом поїхав в Авдіївку робити смерть ворогам. Я не воював, але в нас в громадській організації національної дружини була тактика. У нас вчили поводження зі зброєю, зборка автоматів, тут база. Тобто, ну, коли ти вже... Я пам'ятаю, там, перших 10 днів повномасштабного... вторгнення людям зброю повидавали, і відео, яке було перше на Ютубі, це як користуватись, як поводитись з автоматом Калашникова. Ну, тобто, людям зброю дали, а користуватись вона не вміє. Тому в мене база була, і я, в принципі, вже розумів. А ті, хто не вміє воювати, вчиться. Що я можу сказати? Вчиться. Тому що, ну, типу, як-то дивно, да, що там вже війна, півтора року, і ви ще нічого не вмієте. Ну, так, треба розуміти жахливу правду, що ті військові, які боронили з 14-го року... Їх вже 40% немає. Це є так, типу... Поверхнево. Так. Да. І воюють, в принципі, всі мобілізовані, всі вчаться, ось як ти. Ну, просто... не кожен мобілізований, він мотивований. От що я можу сказати. Ну, що він десь там гуляти, да? Його десь там вручили йому повістку і все. Ну, яка в нього мобілізація, ну, типу, яка в нього мотивація буде? Ну, чесно. Від кожної роботи потрібно отримувати задоволення. Це як в спорті. Ти коли віддаєш всього себе, в тебе є класний результат. Ти перемагаєш, ти їздиш на змагання. От мені дзвонили: "Саня, треба поїхати позмагатись по греплінгу. Неважливо, виграєш ти, не виграєш, треба". Я: "Окей. Треба поїхати по вільній боротьбі". Я такий: "Окей, типу". І я ж, це такий момент був класний. Я борюсь по вільній боротьбі, а в мене база змішана.
А там в вільній боротьбі зовсім інші правила є. Тут... І чувак мене такий, суддя питає, це, каже, бразильське джиу-джитсу або вільна боротьба? Я так капу достаю, я кажу, да я звідки знаю, мені сказали, прийди поборись, я борюсь як вмію, що ти от мене хочеш, ти вставляю капу назад, а мені кажуть, заходь там за спину. А там просто треба зайти за спину і затримати його, а я ж там починаю ноги заплітати, шию забирати. Ну, та так було, і в принципі на війні так само, потрібно розвиватися у всьому. Щоб потім бути корисним. Слухай, давай поговоримо перед тим, як я запитаю про вашу спецоперацію на живця. Дуже цікаво. Ось ти зараз так позитивно все розповідаєш. Зрозуміло, що війна – це жахлива річ, страшенна річ. І в ефірі там багато речей просто не можна говорити про те, що як відбувається. Але ну, всі люди бачать і на фотографіях, і на відео вже. Не дивлячись на весь цей жах, позитив. Де ви берете? Ну, окрім того, що ти сам позитивний. Знаєте, на війні дуже притаманний чорний гумор. От як не хоче, але, типу, от в нас ми там жартуємо, що, типу, так, якщо тебе там не стане, машина твоя, тому снаряга твоя, тому, ну, а там і так все інше, тому там... Я пам'ятаю, коли ми в Мощуні були, я затягнули 300-го, передали медикам, і самі по нам працювала артилерія. І я такий біжу, і бачу ямку, я чую виход, я просто розганяюсь, пригаю щучки в ямку, і хтось кричить «Слава Україні!». Я такий піднімаю голову, у мене повний рот землі, я такий «Героям слава!». І починаю просто від цього ржати. Типу, ну, воно на адреналіні. Ну, я не знаю, типу, воно адреналін, такий всплеск адреналіну в організм отримує. Кому-то страшно, на кожного впливає по-своєму. Але то, що, типу, я знову ж таки, я до цього спортсмен, у мене 7 років професійного спорту, я, в принципі, мені це в кайф. Спорт – це на лімітах постійно, на таких вже, на суперобмеженнях, на супер. Ну, слава Богу, ми постійно закликаємо до цього. Дякую, що ти, як професійний спортсмен, про це говориш, що без спорту, спорт, ну, навіть там подивитися на нас, гімнастика, наче, ну, там дівчата зі стрічкою щось там скачуть. А за цим стоїть така пахота, що іноді просто... Ну, типу, коли я там виходив на пік кар'єри, я, типу, просто вранці тренування, в день сону, ввечері тренування, вранці, я так. Просто ти цілий місяць живеш, а плюс правильне харчування, плюс обов'язково підтримувати себе вітамінами, тому що ну, це ж організм просто тебе пошле на 3 букви, коли ну, він скаже, ну все, типу, я вже не можу. Це мінімальний там, баланс вітамінів на місяць – це $300. Ну як, ти хочеш, не хочеш, типу. Слухай, про евакуацію. Я якраз от... про чорний гумор, вибачте. Мої друзі з Гонору, підрозділ Гонор, Да Вінчі, кажуть, приїхали в Київ і гуляють по Києву. І кажуть, боже, я так давно не бачив таку кількість людей живих. І я так думаю, боже, а це ж, типу смішно, але ж це жах. Що я можу сказати? Я декілька днів тому з сім'єю гуляв на Подолі, і ти ж розумієш, що, типу, в принципі, мотивовані люди, вони закінчуються, ті, на жаль, в мене дуже багато друзів загинуло на цій війні, і міняти нас нікому. І ти такий ходиш, гуляєш, в тебе такий дисонанс, ти приїхав з війни, розумієш, що там відбувається жахіття, і тут люди там відпочивають. Я нікого не засуджую, але я ще розумію, що в нас чоловічий ресурс, ще його вистачає. Просто настане той час, коли справа дійде до них. Ну, а як емоційно тоді сприймати? Зрозуміло, що ви як герої, ви як захисники робите... Ми просто робимо свою роботу, ми не герої. Ну, окей, але ми вас сприймаємо, ми вас шануємо, ми вас любимо, ну, з 14-го року... Ви ж розумієте, що оцей от героїзм, він закінчиться тоді, коли закінчиться війна. Ти цікавий людині до тих пор, поки ти робиш свою роботу. Або закінчишся ти, або закінчиться війна. Після того, ну це ж багато, це така проблема буде, то що, типу, да, там ті ж підписники в тіктокі, ти там якісь відео виставляєш, тобі там молодці, там пишаємось вами, ви наші захисники. Закінчиться війна, цього ж всього не буде. І людина, да як так, типу, я ж нікому не цікавий. І, ну, на жаль, люди там будуть спиватися, там почнуть вживати наркотики, багато хто з них там попаде у в'язницю. Ну, гаразд, а як, от... Як з цим бути? От як ти бачиш? Ти повертаєшся додому, ну, знов таки,
ці люди, які воювали, не воювали, будуть хтось розповідати, правильно воюєш, неправильно воюєш. Навіть перемогу, я вже, вибачаюсь, переб'ю, спільну перемогу на себе будуть вішати ті, хто нічого не зробив для неї. Ну, це стандартна, в принципі, історія. Я нормально, адекватно до це відношусь. Я розумію, що в першу чергу, типу, я воюю за себе, за свою сім'ю. Зрозуміло, що за своїх батьків, що приходиться воювати за людей, які ведуть себе негарно по відношенню до військових, по відношенню під час дії військового стану. Але ну, таке життя. Є чорна сторона медалі і біла сторона медалі. Я більше дивлюсь на білу. Звичайно, бувають такі моменти, що я сідаю, думаю, ти нафіга вона мені треба? Ну, чесно. Я приїжджаю в відпустку, я віддаю себе всього часу своїм дітям, я з ними катаюсь, десь їздим гуляти, дитячі кімнати. Я потім приїжджаю туди типу, і задаю собі питання. Мене, типу, а може, типу, досить? А може, типу, все? Типу, пора час приділяти себе, будувати свою кар'єру, починати нормально жити. А потім таки розумієш, а хто, як не ти? Ну, типу, хто, як не ти? Хто за тебе прийде? Ніхто не прийде. Тому, поки можемо, робимо смерть ворогам. Про нема кому міняти. Я була 59-ї бригади у Сухаревського. І також хлопці, ми відео записували з ними для телеканалу «Київ». І теж кажуть, типу, давайте, пацани, підтримуйте нас, бо нас нікому міняти, ми втомилися. Нам треба перепочити, типу, давайте, допомагайте. І, знаєш, він так щиро це сказав, він сказав це без агресії, він сказав без наїздів, просто, типу, ми втомились. Ну, типу, допоможіть. Не кожному дано воювати, да, ну, тому що, ну, всі ми розуміємо, що там відбувається. Це навіть не порівняти там десь з яким-то відосиком. Люди дивляться відос, о, клас, прикольно, там який-то штурм іде. А той, хто знімав цей відос, у нього зовсім інші емоції. Тому не всім потрібно воювати, але кожен повинен зробити вагомий внесок для нашої спільної перемоги. Неважливо, то ти там воюєш, волонтериш, донатиш. Просто кожен повинен задати питання собі кожного дня. А що я зробив для цієї перемоги? От сьогодні. Що я можу зробити? І от коли люди почнуть так думати, тоді воно все зміниться. Дуже прикольно було, я ж кажу, коли на початку повномасштабно, коли всі об'єдналися. Та ви що, це так круто було, ну чесно. Приїжджаєш, зі всіма там здоровкаєшся, обнімаєшся. Люди тобі допомагають, люди віддають останнє. От реально, люди віддають тобі останнє. Зараз це все якось. Збори раніше закривалися, дуже швидко. Зараз ми там робимо збір на багі, то який-то він невідомо, типу, коли ми його закриємо, але ми, типу, потребуємо цієї от машини, типу, нам вона необхідна. Тому... От якраз про необхідні речі, про якість речей, наскільки важливо, неважливо купляти. Ну, там, часто я там на свою адресу чую, Надя, навіщо ти купила такі дорогі перчатки? Можеш ось дешевше було взяти три пари замість, наприклад, ось цих одних. Питання, скільки вони часу проживуть. От цих, наприклад, як там три пари. От в мене рукавиці, механікси, літні. Вони в мене спочатку повномасштабного, і вони не порвалися. Там один раз мені осколок був по пальцю пролетів, вони не чуть-чуть порвались. Все, вони живуть. Питання якості. Це як оригінальний айфон і китайський. Типу, скільки він прослужить і як він буде себе вести. Плити. Багато кажуть, не треба ось ці супердорогі, 40 тисяч гривень коштують дві плити, а ще потрібно плитоноску купити, а це ще може бути як і 40 тисяч, так і 10, так і... От що, наскільки вам важливо облегшувати, полегшувати, покращувати якість ваших речей? Люди повинні розуміти, що якісне екіпірування – це запорука твого життя. Ну, це не типу не забаганка, а це запорука. Це запорука. Тому що, ну, типу, якщо в тебе все якісне, все має сертифікацію, то, в принципі, в тебе є 90% на те, що ти будеш поранений, але виживеш. Якщо там, да, плити, коли з ресору робили, ну, це смішно. Ну, тому що, типу, любий сварочний шов, він лопається по шву. Ну, це ж розуміти треба. Але люди з ними ходили, ну, типу, в мене там 5-й плюс клас плити, мені дружина подарувала плити, з Німеччини вартість однієї плити 15 тисяч гривень.
і металокерамічні плити, але я знаю, що я в безпеці. І в плюс, комфорті. Да, і плюс ми замовляли, я спочатку бігав, у мене була плитмоска 5.11 і ремі РПС. Потім ми на Укрброні замовили собі повністю костюми з балістичними пакетами, повністю вони з кевлару. Тебе захищена шия, плечі, клас, пах, камербанди. Ну, вага костюму без плит 7200, з плитами там 12, якщо з весом, то десь 20. Але ти розумієш, що ти в захисті. Ну, там, якщо, не дай Бог, щось трапиться, знову ж таки, 90%, що ти, типу, окей, тому що в тебе шия. Ми ж знаємо, що в нас дуже великий відсоток людей від осколкових поранень. О, тому от моя відповідь. Герої України, ми вклоняємося перед вами і робимо все, щоб ваше життя, яке ви віддали заради нас, заради себе, країни, ми не змарнували. Ми не змарнуємо, ми все для цього робимо. Навпроти мене наш захисник Олександр Шевченко, ти боєць підрозділу патрульної поліції групи ТОР і колишній професійний спортсмен. Слухай, ти як спортсмен, дай, будь ласка, поради тим, хто ще не воює, і розкажи, так як ти постійно тренуєшся, на війні ти постійно щось тягаєш і тренуєшся, твоє перше правило тренувань. Пораду тренуйтесь, тактику, поводження зі зброєю, медицину, воно все важливо. Якщо вам не вдасться побувати на війні, то в житті воно також зайвим не буде. Для тих, хто... Та я не знаю, що сказати. Просто майте сталеві яйця і любов до своєї батьківщини. Якщо є любов, то, в принципі, є все інше. Коротко, чітко, зрозуміло. Скажи, будь ласка, евакуація поранених – це одна з найскладніших, як мені здається, речей, яка може бути, особливо, коли ворог не підпускає зробити це. В нас був... Це ще на початку повномасштабного прийшла задача, наші під Мощином вступили в вогневий контакт з ворогом, і наша задача висунутись, пройти малими групами, вступити, зайти ворогу за спину і, в принципі, розібрати його. Але нас не відпустили, ми підійшли до другої лінії оборони, і нас дуже щільно почало накривати артилерією. Три топора працювало, 120-й міномет працював, БТР по нас БМП виїхала, відпрацювала. І коли ми доходили, я так, там вже були один 200-й і один 300-й. І я підбігаю, займаюся фіс-сектор, тримаю, мені приходить команда витягувати 300-го. Я підбігаю до хлопця, беру його за руку. І в нього на адреналіні, його там дуже сильно, його там посікло осколками, прям... Він от прям потужний. Він також займався спортом, і я думаю, що те, що організм був підготовлений, в принципі, він завдяки цьому і вижив. Беру його за руку, і я розумію, що в того хлопця на адреналіні, що сили просто. І я, там, я не знаю, метрів 250 було від бліндажа, де куди прилетів снаряд, і до точки евакуації, де стояла машина медиків. Я його беру за руку, починаємо, там ще суміжний хлопець зі мною його взяв, біжимо. Прикривають, у нас починають знову обстрілювати щільно з артилерії. Я разів 5 з ним падав, але ні разу його за руку не відпустив. Чи він мене, я так і не зрозумів. Витягнули його, загрузили, відправили в лікарню. Зараз він живий-здоровий, але трошки має проблеми зі здоров'ям. У нього там і очі повпадали, ну так, типу. А бували ситуації, коли ну, от, вже 200-й, і як його витягувати? Ну, це ж дуже складно, і не залишиться. Вже тоді 200-й його засипало землею, і його вже потім достали. Потім. Дякуючи Богу, що типу, знаходили 200-х, вже коли після війська відступили від Києва, і ми заходили в Ірпінь, в Бучу, ми багато цивільних, тож бачили, коли там дідузя, то з велосипедом, ми ж якраз заїхали в той момент. Звичайних хлопців з тероборони, з зав'язаними руками, з простреленою головою, типу, ми це все бачили, типу, але ну, ми їх не трогали. Не трогали по тій причині, що багато тіл було заміновано. Тому так. Як це зрозуміти, що тіло заміноване? Ти ж не завжди це можеш побачити. Ну, типу, він вже 200-й, да, умовно, він вже загиблий, йому вже типу, без різниці. Береш, накидаєш кішку,
на вірьовці відтягуєш, якщо типу нічого не спрацьовує, то типу можна потім забирати. Тільки так, по-іншому. Боже, так це ж така кількість роботи, я навіть не уявляю, щоб перевірити, там же в кожній іграшці, в кожній пляшці, в кожній... Ну, ми зараз безпосередньо говоримо за людей. Ну, да. Будівлі мінують, дуже... ми проходили мінно-вибухову справу, типу, дуже в вазоні можна замінувати, поставити розтяжку, в дверях, будь-де. Якщо грамотний інженер, то... Слухай, грамотно поставити завдання і спецоперацію провести. Спецоперація на живця. Це ж, ну, розкажи, це і смішно, і не дуже смішно. Зачекай, це стрьомно, жутко. Знову ж таки, була херсонська кампанія, ворог уже був по іншу сторону Дніпра. Була, ні, Зеленка ще не було, і він дуже сильно ховався, тому що там була вода, там було таке незрозуміле, плюс ворог ховався за цивільними людьми. І ми проводили розвідку, але ворога ми не спостерігали. Ну і отак от була придумана ініціатива взяти машину, там покататись вперед, туди-назад, щоб по машині відпрацювали і побачили, звідки є вихід. Я пам'ятаю, вибач, я перебів, ви якраз на будівлі стояли, і врацю каже, катайтеся, давайте увагу привертайтеся. Йо, що, що? Так, ми з іншої будівлі запустили ще один дрон і мали бінокль. І щоб побачити, звідки вихід, передати координати далі, щоб хлопці по них відпрацювали там уже чимось потужнішим, там 155-м, САУ, чи, можливо, градами, все, що там було. Ну, це ж, в принципі, така історія. Ти сідаєш за кермо, їдеш і розумієш, що рашисти можуть... Ну, такий адреналін бере верх, і ти такий, га-га, прикольно, а потім приходиш, сідаєш, ти вже, що ти дебіл. Боже, і сміх, і гріх. Ні, слава Богу, що завершується гарно, гарно, коли гарно, жахливо. Я скажу, везе тому, хто везе. Гаразд. Згадай, ну, в принципі, тебе послухати, ми поза ефіром говорили, давай розкажемо, наскільки стрьомно і складно на війні, ти так позитивно розказав, що я просто... Ні, і слава Богу, тому що гумор рятує. Ні, ну, там, я просто як, типу, ми коли йдемо, я в основному, типу, я дуже люблю готувати, я відповідаю за харчове забезпечення. По твоєму тілу не скажеш, ідеально. Во, і в мене там є з собою там грілочка, там чайочок, стаканчики, і коли там такі, там, ти сидиш, тупо, в погребі, я не знаю, ну, там, останній раз нас в погребі, там, погреб 2-3 на 2, 18 людей було. І під час всього цього хаосу, коли там дуже жорстко фігачить арта і все, в принципі, по тобі, тому що, типу, ворог знає, що ти в радіусі 200 метрів, і він цих 200 метрів рівняє просто з землею. Він не стріляє прицільно, він просто зносить все. І ти такий включаєш музичку цю, ай-ай-на-на-на-най, достаєш горілку з чаєм і робиш свій чайочок, і всі такі, що за фігня, ми воюємо, або що ми робимо? Тому, ну, типу, завжди прикольно. Головне, бережіть себе. Я вклоняюсь перед тобою, перед твоїми колегами, побратимами, перед всіми нашими захисниками. Завдяки вам ми живі, здорові і намагаємося все робити для того, щоб вам допомогти. Для вас все найкраще, для вас все найліпше, щоб ви були в безпеці. І я хочу шеврончик там. Шеврончик мене... від нашого підрозділу особисто передаю вам. Я зараз, а ти, ні, давай так, я полізу за ним, полізу, давай, дякую. Клас. Група ТОР, слава Україні. Героям слава. Бекстейдж життя спортсменів та бізнесменів України. У четвер о 20-й. Надя Васіна шоу. Мої гості – це лідери, які змінюють країну.